як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. З самого початку в основах місії Церкви Адвентистів Сьомого дня було співчуття до людини. Як писала Елен Вайт, ми знаходимо сліди Ісуса біля ліжка хворого, у труднощах злиднів, на переповнених вулицях великих міст та всюди, де людські серця потребують розради. Соціальна підтримка ніколи не була додатком до місії адвентистів, вона є важливою частиною у наслідуванні прикладу Ісуса. Від санаторія у Батл Крік США та доктора Джона Гарвей Келлог до Китаю та доктора Гаррі Міллера, місіонерів Фернандо та Анни Шталь, які кардинально змінили життя індіанського населення в районі озера Тітікака у Перу. Господь торкнувся життя людей через Церкву Адвентистів Сьомого дня. Сьогодні піонери глобальної місії разом з місіонерами церкви підтримують традицію служіння, турбуючись про фізичні та духовні потреби людей. Доктори Оскар та Євгенія Джордано працюють в Африці з людьми, ураженими ВІЛ та СНІДом. Завдяки вашим пожертвам родина Джордано допомагає біженцям знайти притулок у церквах адвентистів, а також підтримати ВІЛ-інфікованих та їх родини. Минулого року родина Джордано проводила семінари з ВІЛ та СНІД серед масаїв у Кенії. Родина Джордано провела 19 років в Африці, працюючи місіонерами. Протягом цього часу вони служили на острові Мадагаскар, пережили громадянський переворот у Бурунді та були евакуйовані з Руанди під час геноциду. Коли ми оглядаємося назад, ми намагаємося згадувати лише добре. Чудових людей, з якими нам довелося познайомитися та працювати. Добрі досвіди, які ми пережили в цих країнах. Я очікую той день, коли побачу всіх друзів, які загинули в Руанді. Ісус прийде, і я обійму їх усіх. Сьогодні Ісус бачить людей і продовжує їм співчувати. І Він дивиться через нас. Дякуємо за вашу вірність у десятинах та місійні пожертви, які допомагають явити любов Христа мільйонам дорогоцінних Божих дітей в усьому світі.